Жорсткий контроль і дотримання розкладу руху, а ще уніформа для кондукторів і оголошення зупинок українською. Такими хочуть бачити черкаські маршрутки. Місцеві депутати взялися розбиратися із якістю міських перевезень. Бо після того, як у кількох маршрутках під час руху вивалилися двері, у міськраді створили спеціальну комісію. Її члени роботу перевізників назвали ганебною і заявили, за подальші порушення договори із перевізниками розриватимуть, натомість готові співпрацювати з підприємцями із інших міст. Якщо вони не зможуть навести порядок у себе, значить будемо розірвати угоди, нам є такі можливості, вони надані нам законом. Утримувати пазики в місті Черкаси, де вивалюються двері, ми не будемо. Не йде оновлення техніки, ця техніка розвалюється. І ситуація не залежить від тих тарифів, по яких ви перевозите. Саме головне, що треба нам зробити, це транспортна реформа.